Лайв-студія на сьомому. Цієї години говоримо про розвиток туризму в Україні. Зокрема, у нашому місті, в Одесі, для вас працюють Євген Салтан і моя колега Ольга Голодова. Вітаємо вас. У нашій студії багато гостей. Рада всіх привітати. Іван Ліптуга, радник першого віце-прем'єр-міністра, міністра економічного розвитку і торгівлі України, президент Національної туристичної асоціації України. Денис Ман, директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської обласної державної адміністрації. Юлія Згурська, заступник директора департаменту міжнародного співробітництва Харківської міськради. Та Галина Гринник, заступник начальника управління туризму департаменту розвитку Львівської міськради. Всіх вітаємо. Добре. Чому в Одесі вирішили зібратися? Розкажіть про форум. Давайте, Іван, з вас почнемо. Почне. Добрий день. Дуже приємно бути на вашому каналі. Вперше на вашому каналі на українській мові, бо в нас гості з усієї України. І традиційно у квітні в Одесі проходить міжнародний туристичний тиждень. Як ви знаєте, в нас є загальна така програма розширення сезонності «Одеса-365». І наша мета – створити 52 тижні у році, які будуть займані тематичними заходами. Саме такий захід «Туристичний тиждень» міжнародний збирає і міжнародну спільноту, і українські міста. І тому сьогодні в студії вперше, я сподіваюся, що це теж стане традицією, ми зробимо наступний рік ток-шоу. Зібралися майже... Ну, не всі, але багато регіонів. І вперше в Одесі вчора проходив в рамках цього форуму засідання робочої групи по сталому розвитку туризму в Карпатах. Так, і у зв'язку з цим ми запланували зразу провести Алаверди Чорноморський форум в Ужгороді, бо це буде логічно, судячи з нинішньої теми. В Одесі говорити про Карпати, в Карпатах говорити про море. Це насправді. Так, кілька слів про захід. В нас... На базі роботи департаменту туризму та курортів Міністерства економічного розвитку, який я очолював, була створена як дорадчий орган Рада туристичних міст та регіонів, в яку ввійшли керівники, саме керівники тут, структурних підрозділів, які відповідають за туризм і курорти у всіх областях України. І ми на протязі 2,5 років працювали над тим, як покращити сервіс та маркетинг туризму у всіх регіонах України. І це призвело до досить такого великого зрушення і розвитку туризму у всіх містах України. Навіть тих, які туризм не бачили для себе пріоритетними, тому зараз туризм і в Кривому Розі, і в Запоріжжі, і в Дніпрі, яке було закрите для відвідування іноземцями і так далі. Ну, насправді у нас в Україні декілька міст, де активно розвивається туризм. Це Львів, Київ, Одеса, Харків також. Дуже символічно, що такий форум проходить саме в нашому місті, в Одесі, напередодні старту нового туристичного сезону. Якщо говорити про гастрономічний туризм, ось багато дуже страв можна у Львові спробувати, насправді. Я бував, знаю. В Одесі також величезна різноманіття, але ось ціни дещо кусаються. І це відзначають багато гостей нашого міста. Як можна ось зробити так, аби ціни відповідали якістю цих страв? Ви це стосується Одеси, чи це стосується тільки Львові? Давайте взагалі Україну, Львів, Харків і так далі. Я думаю, що не зовсім було правильне позиціонування останні роки, коли говорили, що у Львові повинен бути, чи в будь-якому місті, дешевий відпочинок. Має бути відпочинок, і в тому числі і гастрономічний, пропозиція на різну категорію туриста. І насправді воно таке є, буквально тільки треба пошукати, вийти за межі туристичного центру. Що ми робимо зараз у Львові, якраз таку децентралізацію туристичну, для того, щоб туристичні потоки не скупчувалися в центрі міста. Тому що, напевно, і в Одесі, і в Ужгороді неможливо забронювати столик сьогодні на сьогодні. Ми знаємо, що в хороші ресторани бронюються заздалегідь, але туристи хочуть їх відвідувати, коли вони приїхали в місто. І ми просимо наш туристичний бізнес розвивати ці ж
свою мережу ресторанів, але не в центрі міста. Це і зменшує навантаження на історичну частину. У нас є вже затверджена концепція туристичного навантаження, і я думаю, що це вирішить проблему, про яку ви говорите. І ціноутворення і в готелях, і в ресторанах, і сполучення, коли буде добре міське налагоджена логістика транспортна, що буде зручно туристу доїхати з центру міста або закладу його проживання до ресторану, до готелю, але там повинна тоді бути і вся інфраструктура, яка приваблює туриста. Це є і заходи, які будуть проводитись теж у районах міста. Я думаю, що це такий головний напрям, над яким зараз працюють всі туристичні міста, які зрозуміли, що великий потік туриста – це є дуже добре, але турист повинен зупинитися надовше в нашому місті, тому що в нього є дуже хороша пропозиція. І для того, щоб він зупинився, йому повинно бути комфортно. І комфортно повинно бути мешканцю. Для того, щоб зберегти оцей баланс для туриста, для мешканця. Це думка Львова. Якщо говорити про Львів, знову ж таки, у вас є свій брендбук, типовий вигляд, так, міста, і прописані дуже для кожного усі таблички, так, що не можна вішати кондиціонери, все це. В Одесі таке можна зробити? Ми можемо виділити десь в центрі хоча б 2-3 вулиці? Ну, не лише в Одесі, я думаю, взагалі по всій Україні. По всій Україні. Є. Насправді в Харкові так само є брендбук, і зараз ми намагаємось все маркування в місті, все зробити, щоб воно було в єдиному стилі. Поки що, звісно, на прикладі Львова ми працюємо, і наш бренд «Харків Смарт Сіті» так само на всіх таких локаціях, щоб туристам було знайоме це маркування. Так, турист має вже зрозуміти, що якщо він бачить цей логотип «Харків Смарт Сіті», то це якась туристична дестинація, або це якась туристична атракція. І насправді, що стосується маркування, то зараз всі назви вулиці перекладається для того, щоб іноземним туристам в першу чергу було дуже зручно і вони могли зрозуміти. І під час підготовки Харкова до Євро-2012, коли проводились ігри фінальної частини чемпіонату, і ми розуміли, що до нас буде велика кількість іноземних гостей, іноземних туристів, і от якраз набуло такого найбільш активної підготовки саме в цей період, тобто це починаючи десь з 2010 року. Я хочу вам сказати, так, я під час Євро-2012 працював у Харкові, я знімав фільм, і дійсно все було організовано на рівні. І ось саме Євро-2012 дуже допомогло в плані розвитку туризму Харкову і Львову. Одесі, на жаль, тоді не дали Євро-2012, так само, як не дали Євробачення проводити, розумієте? Якби дали тоді, у нас також, можливо, і злітну смугу зробили б в Одесі і так далі. Дуже багато проблем. Так, було багато інфраструктурних проєктів саме під час підготовки Харкова до Євро. І насправді той ресурс, який ми отримали під час проведення матчів, в тому числі і інформаційний ресурс. Тобто, коли приїжджали іноземні журналісти, коли, так, була дійсно, якщо пам'ятаєте, були і компанії, які висвітлювали не зовсім таку коректну інформацію щодо українських міст, не лише про Харків, але і про інші українські міста. Ми знаємо вже, що це була провокація, значить, голландці взагалі були в захваті від Харкова. І голландці, насправді, голландці до сих пір приїжджають просто як туристи, і насправді в нас було дуже багато таких інформаційних, дуже класних таких і відео, і просто якихось повідомлень щодо «Харків, ми тебе любимо». Тобто голландці, в нас повністю все місто було помаранчеве під час ігр. І насправді було дуже прикро, коли всі три матчі, які грали голландці в Харкові, вони всі три матчі програли. Але вони в такому захваті були від нашого міста і від організації, тому що це був дуже такий виклик для нас, скажімо так, і з точки зору безпеки, і з точки зору забезпечення туристів всім необхідним. Але ми гідно справились, і насправді от саме такі заходи, вони є показовими, і ми маємо використовувати такі можливості. Навіть коли проводиться Євробачення в Києві, інші міста мають, і ми про це говорили вже, мають говорити про те, що проводиться в Україні. І ми маємо пишатися тим, що проводиться не в якомусь конкретному місті, а то, що Україна виборює право приймати такі заходи, проводити такі заходи. Ну, я знаю, Львів, здається, боровся також за право проводити фінал Євробачення. Але Харків так само. Так. Після того, як Львів не здобув, все одно ми представляли Львів, тому що було містечко, де були всі регіони представлені під час Євробачення. Ми можемо подякувати Києву за гарну організацію, тому ми змогли гостям представити Львів, і вони під час Євробачення приїжджали до Львова теж, за що ми їм дуже вдячні. Якщо говорити про складнощі, які складнощі в Одесі, чому
не стільки багато туристів, як хотілося б. Хочеться, щоб ще більше було. Я вважаю, що їх занадто достатньо багато. І навіть коли влітку я ходжу по центру міста, я іноді думаю, що я не тим займаюсь. Бо от навантаженість, про яку каже Галина, це дуже важливе питання. Зараз тренд збалансованого розвитку, збалансованого туризму. І збалансований туризм, він передбачає те, що рівномірне розподілення потоків має бути протягом всього року і по видах туризму, і по навантаженості як центральної частини, так і інших районів. Тому влітку в нас дуже багато, і на сьогоднішній день це на 80+% внутрішні туристи українські, які приїжджають з різних міст. І ми цей форум присвятили темі міжнародного туризму, бо нам потрібно змінювати, диверсифікувати потоки і запрошувати іноземних туристів з інших країн. Внутрішній туризм, він, як сказати, він розвивається самостійно, і до цього не треба прикладати якихось зусиль, бо люди вважають себе громадянами України і приїжджають до міст своєї країни, звикшими до ментальності, цін, інфраструктури, для них нічого несподіваного не є. Нам треба працювати над покращенням сервісу, якості і робити це в комплексі, починаючи від транспортної інфраструктури, там, як кажуть, досвід від трапу до трапу, коли є комплексне відчуття міста з аеропорту, готелей, ресторанів, музеїв, таксі, інших закладів там розважальних, щоб всі надавали якісний сервіс, до якого звикли іноземні туристи. І для цього треба системно працювати. От в Закарпатті працює. Так, я хотів запитати у Дениса. Денис, у Закарпатті багато іноземних туристів? Ну, зважаючи на те, що Закарпатська область має таке унікальне розташування, це 4 кордони, то зрозуміло, що ці коридори неможливо не використовувати для туризму, що успішно робить закарпатський туристичний бізнес, і це одна з основних наших переваг, напевно. Але про кількість туристів, які могли би у нас відпочивати на сьогоднішній день, і говорити про те, що вона надзвичайно висока, поки що не приходиться, тому що те, про що говорять колеги, Україну завжди розглядають як одну туристичну дестинацію, і зрозуміло, що події на Сході не можуть не відображатися на нашому іміджі в Україні. Тому наша задача в Закарпатській області – доносити і показувати Україну через презентації на виставкових заходах найближчих, тобто наші сусіди Угорщина, Словаччина, Румунія, і показувати, що в нас мир, що в нас є хороші туристичні якісні продукти, що ми можемо спокійно конкурувати в Україні з відомими туристичними курортами Європи та світу, про те, що в нас насправді питання цін, яке піднімалося, це питання ринку. І ринок сам себе повинен визначати і визначатися, виходячи із якості, виходячи із запитів. Внутрішній і зовнішній турист чи в'їзний турист, вони між собою насправді трошки різняться. Вони вимагають різних підходів, різних елементів і комфорту в тому числі. Але те, що так само вже тут у студії звучало, питання збалансованого розвитку сьогодні в усьому світі є в тренді. І так само гості, які приїжджають до нас із-за кордону, вони хотіли би в першу чергу Карпати, наприклад, вони розглядають як зону, де вони відпочивають в екоприроді, де вони приходять там, де ще не забудовано, де, можливо, навіть немає інфраструктури. І те, що ми говоримо як нашу, можливу, проблему, ми використовуємо сьогодні як нашу перевагу. Тому що дістатися до куточків, де нога людини не так часто насправді ступає, для туриста, який живе в великому урбанізованому місті, на сьогоднішній день це дуже, дуже класно і дуже добре. Тому такі куточки треба так само зберігати і просувати їх через такі події, до речі, як сьогоднішня в Одесі. Я хочу подякувати організаторам за запрошення. Ми цінуємо, що вдруге поспіль ми ділимося, другий рік підряд ми ділимося навзаєм один з одним досвідом. І в нас є
куди рухатися. У нас є точки взаємодії, незалежно від того, що Ужгород та Одеса не сусідні міста і навіть не сусідні області. Але в нас є кілька програм транскордонної співпраці, які нас об'єднують. Зокрема, Дунайська стратегія, яка передбачає в тому числі і питання так само дотичні до сфери туризму. Я думаю, що цей візит сюди, нашої делегації, мав би закласти ще одні підвалини нашої тісної дружби між двома областями і двома містами. Скажіть, українського туристу стало більше за останні часи? Яку так. тенденцію бачите? Так, у нас дійсно, от якщо порівнювати іноземних і внутрішніх туристів, то внутрішніх туристів динаміка набагато більша, хоча іноземці так само до нас повертаються. Якщо 13-14 роки показували спад, то в 15-му йшло 16-му вирівнювання, в 17-му вже йшов ріст. Але тенденція до того, що українці подорожують більше, сьогодні дійсно дуже висока. Якщо взяти закарпатський туристичний ринок, то ми бачимо приріст на рівні 50-60%. В залежності від того, який сезон і який тип відпочинку вибирає турист. Хоча в Закарпатті, до речі, про сезон говорити не приходиться. А якщо Одеса, але я переконаний, що в нас цим справиться, ще думає, як продовжити сезон, то в нас цей відпочинок від 1 січня до 31 грудня з переходом знову в новий календар відбувається циклічно, і турист собі знаходить те, що йому потрібно. Питання як в діловому туризмі, так в відпочинку в сільських садибах, літом здебільшого це так, це зимовий відпочинок. У нас Драгобрат, наприклад, має сніговий покрив до середини травня, інколи навіть до червня, що дуже часто не мають наші словацькі курорти, сусіди. І, ну, знову ж таки, це не використовувати сьогодні не можна. Харків і Львів, яку тенденцію ви прослідковуєте? Українського туриста стало більше? Чи... Звісно, українського стало більше. І я вам скажу, що багато років ми саме над цим і працювали, щоб українці почали подорожувати українськими містами. Тому що в нас, наприклад, тут, якщо навіть брати парк, який в нас парк Горького, який є, скажімо так, перлиною туристичного Харкова. І... Ну, лише Харкова, я вам скажу. Так, всієї України. Україні, так. Так, всієї України. І 2012 рік ми більше чули російською мовою. Ну, звісно, Харків – російськомовне місто, але ми всі могли зрозуміти по говору, да, як ми кажемо, що це туристи з Росії. Тобто було дуже багато туристів. Ми чули італійську мову, ми чули турецьку мову і досі чуємо. Але зараз ми все більше чуємо української мови в Харкові. Тому ми розуміємо, що це туристи, які приїжджають, це дитячі групи, це просто туристи, які на відпочинок з родиною приїжджають на вихідні дні. Тобто українців стало більше. І ми багато років працювали над тим, щоб українці почали подорожувати. І насправді такі форуми, які сьогодні в Одесі вчора відбувався, це насправді та платформа, завдяки якій і завдяки таким заходам почали регіони співпрацювати, обмінюватися інформацією. Тому що, якщо я не помиляюсь, десь до 2010-2012 років регіони навіть могли не знати, хто де керівник, так? Ми друг друга могли не знати один одного. То тепер ми співпрацюємо. І саме завдяки от таким платформам, завдяки спілкуванню, ми вже почали навіть обмінюватися з групами, ми почали їздити один до одного, не лише на якісь заходи, але й просто відвідати місто будь-яке. Рекламними площинами? Рекламні площі так само. І, звісно, консолідація на якихось виставкових заходах. Тобто ми вже можемо презентувати не лише, наприклад, коли ми на об'єднаному стенді консолідованому. Ми можемо презентувати не лише Харків, а ми вже можемо презентувати і Одесу, і Львів, тому що ми знаємо, так, хто чим пишається, в кого якісь там, в кого яка поліграфія і таке інше. Відхід від конкуренції між містами, регіонами туристичними і прихід до консолідації дав так само дуже серйозний поштовх, і знову ж таки інструментів було дуже багато. От те, що Юля сказала, Іван уточнив про обмін площинами. У нас була ідея колись із, вже якщо до Одеси, з одеським Білгород-Дністровським обмінюватися рекламою «Люблю твої гори, як ти моє море». І ця акція, напевно, могла би бути однією з таких кращих обмінів у системі туризму, тому що, знову ж таки, підкреслює те, що
така, від такої консолідації виграє в першу чергу економіка, бо ми говоримо, що туризм – це ну, дійсно справді економіка для нас. І можливостей набагато більше, ніж ми їх бачимо інколи на поверхні. І знову ж таки перетворювати конкуренцію в діалог. Таким чином турист збільшує кількість днів перебування, але і диверсифікує своє перебування, диверсифікується і уточнюється, напевно, урізноманітнюється туристичний продукт. Ви знаєте, є така думка, що у іноземних туристів запроси, скажімо так, менші, ніж у українців? Я думаю, що це дуже індивідуально, тому що подорожують різні категорії туристів. Подорожують і групи, подорожують і індивідуальні туристи. Одні звертаються в центри туристичної інформації, одні планують собі заздалегідь і формують свій пакет. Наше завдання, я думаю, зробити цю програму перебування, яку вони собі запланували, щоб вони максимально дізналися про Львів. Тому ми стараємося і на наших інтернет-платформах, соціальних мережах, інші системи комунікації донести про те, що буде відбуватися у Львові, які вони програми можуть відвідувати, що цікавого з'явилося на наш новий туристичний сезон. Як ми говоримо, що кожного року він у нас теж починається з нового року, тому що Львів є цілосезонне місто, цілорічно цікаве для туриста. Але сьогодні на конференції піднімалося дуже цікаве і болюче питання для нашого туризму – це роль транспорту для сталого розвитку туризму. У Львові зараз іноземних туристів 60%. Ми теж можемо це пов'язувати з хорошим авіасполученням. Але сьогодні було дуже багато запитань до залізничного транспорту, до стану наших доріг. Останні роки, звичайно, значно покращилася ситуація на автомобільних шляхах. Але цього недостатньо. Особливо важка ситуація з залізничними перевезеннями і з внутрішніми перевезеннями. Що іноземному туристу легше зараз добратися до наших великих туристичних міст, то нам важко подорожувати всередині України між містами. І авіаційним, і залізничним транспортом. І особливо важкі проблеми для наших туристичних операторів, які не можуть заздалегідь забронювати. Для них це є і додаткове фінансове навантаження, і одразу треба викуповувати ці ж квитки, які потім часто змінюються в зв'язку з тим, що турист може відмінити. З приводу транспорту є інформація, що Андрій Садовий, ваш міський голова, відмінив ці маршрутки. Це правда? Це тільки електричний транспорт. Це було рішення нашого виконавчого комітету, і наша сесія це підтримала у зв'язку з поданням такої електронної декларації, які наші громадські активісти. Звичайно, що ми би хотіли, щоб у Львові був якісний. У нас є навіть такий громадський рух за якісний громадський транспорт. Я сподіваюся, що до якогось року, який буде дуже-дуже близько, у нас дійсно буде якісний громадський транспорт. Тому що місто без маршрутки, правильно? Ну, у нас дуже прекрасний львівський трамвай. Ви навіть можете подорожувати екскурсії львівським трамваєм, ви можете провести корпоративні заходи. У нас навіть є історичний відрізок залізниці, де ви можете паровозити. Для міста маршрутки це дійсно велика проблема. Я думаю, що напевно для більшості міст навіть не стільки маршрутки, як стан маршруток і те, що стан обслуговування, але це теж пов'язано з нашою інтеграцією до Європи, тому що дуже бракує зараз персоналу як для закладів розміщення, так і водіїв у маршрутках. У нас, певно, найбільший тариф на проїзд по всій Україні, ви користувалися нашими маршрутками? Не доводилося. Заради експерименту, будь ласка, проїдьтеся, буде цікаво. До речі, про враження хотіла запитати, так як ви гості сьогодні в Одесі, от на що звернули увагу і де хотіли би дати пораду, можливо, якусь, щоб змінити на краще? Да, ось виходячи з залізничного вокзалу, що одразу кидається? Я думаю, ви як ніхто про це добре насправді, знаєте. Я вийшла коли з вокзалу, я відмітила те, що вокзал, як у Харкові, чистий. Тому що, коли приїжджаєш, наприклад, не хочу ображати Київ, так, ну, ми всі буваємо, знаємо, що от на відміну від Київського вокзалу, мені дуже сподобався Одеський вокзал. Минулого року я була перший раз в Одесі, ну, якщо не брати дитячий період, так, коли я мало що могла оцінити власним поглядом. Тобто, мені дуже сподобалось. Минулого року я навіть не запам'ятала. Цього року я запам'ятала те, що дуже чистий вокзал. І дуже зручний. І насправді для туристів, мені здається, що от коли ми кажемо від трапа до трапа, так,
туристу має бути комфортно з першого погляду, і він має відчути себе комфортно. От я себе як турист відчула одразу комфортно. І вже від цього мої подальші враження, вони вже були настроєні на позитив. Якби я побачила щось таке негативне, скажімо так, та, то я вже шукала б якісь там недопрацювання або щось інше. Мені дуже комфортно в вашому місці. А поради? Поради? Насправді радити щось Одесі в плані туризму. Ні, просто цікаво почути вашу думку, от як представниця першої столиці, щоб ви порадили, що можливо змінити у нашому місті. Можливо, є у вас якийсь ноу-хау, який можна втілити з дійсно? Якщо продовжувати навіть тему транспорту, так, то в нас, як ви знаєте, що вже система єдиного квитка, вона вже працює. Тобто громадський транспорт, зараз ми ще долучаємо маршрутки і таке інше, тобто вже метро, трамваї, тролейбуси, все працює на єдиному квитку. Smart Destination, так. І це так само дуже важливо для туристів, тому що всі ми знаємо, що навіть коли попадаєш в інше місто, ти не зовсім можеш зорієнтуватися, як придбати квиток, як заплатити за громадський транспорт. Тобто, а це для туриста дуже важливо. Ми всі знаємо, коли ми приїжджаємо в європейські міста, ми знаємо, де купити, ми знаємо, де заплатити за, навіть не знаючи мови, ми розуміємо, що тут треба купити квиток. В наших, в українських містах для туристів це досить складно. Я знаю, навіть коли приїжджають просто внутрішні туристи, і в нашому метрополітені буває дуже складно зорієнтуватися, де придбати квиток, де розміняти гроші і таке інше. От тому система електронного квитка, я думаю, що Одеса над цим працює, але насправді, якщо потрібен досвід, то приїжджайте до Харкова, і міська рада в нас досить активно ділиться своїм досвідом, тому, будь ласка, готові ділитися. Вся Україна здає знайомо з вашою міською радою, насправді, зараз на процес. Ви зробили комплімент нашому залізничному вокзалу. Я зроблю комплімент Харкову з приводу метро. Порівняння з київським метрополітеном, у вас дуже охайне метро, насправді. Так, і дуже красиве. Насправді, це так само одна з туристичних дестинацій, скажімо, одна з туристичних атракцій. Так, Харків починається з метро, друзі, обов'язково скористуйтеся. Я можу сказати, що я теж вийшла з вокзалу, мене зустрів таксист, і я неодноразово користуюсь послугом таксі. І мене вражають оптимізмом ваші таксисти. Насправді, дуже привітні. Дуже цікаві співрозмовники, тому я можу віддати такий гарний комплімент сказати. З приводу ціни, яку вони беруть. Ціна настільки, я думаю, що скільки ви заплатите. Вона адекватна. Так, в цьому плані будьте обережні, тому що це таки Одеса, от, таксисти можуть затридорого вас довести. Я думаю, що вони відчувають свої. Але це проблема, ми її декілька разів вже підіймали, бо проблема не на вокзалі, але в аеропорту. У нас є така, що таксисти, які там працюють регулярно, вони беруть до центру міста іноді до 80-100 доларів за таксі. І іноземці дуже сподівані, коли на обратному шляху вони платять в 10 разів менше. Але це для нас стає сюрпризом. Насправді, мені здається, що це в кожній, в дуже багатьох навіть європейських і неєвропейських країнах це є практики, де не є встановлені правила, де можуть заїжджати таксі не лише від аеропорту або від залізниці. В багатьох містах. Але проблема те, що це ті таксісти, які працюють там регулярно. Знаючи, вони можуть там заробити просто. Ще одна з основних проблем, мені здається, це помешкання для туристів. Ось зараз ще немає оцих бабусі з зустрічали вже. Тобто влітку це взагалі просто, не знаю, їх навіть більше, ніж туристів в Одесі. Це агенти Airbnb. Це зрозуміло. Як взагалі вирішити цю проблему, аби ось можна було знімати дешеве, якісне житло? Насправді, ми не рекомендуємо взагалі зупинятися. Така категорія, як апартаменти, в нас ми не рекомендуємо. Тому що все-таки люди бронюють через різні сайти, і бувають різні не лише накладки, а й передоплати, які не повертаються. Тому в нас, так як і в європейських країнах, ми рекомендуємо лише тільки ті, які перевірені заклади розміщення. Як працювати в курортному місті? Я думаю, що теж доволі складно, тому що завжди є попит на таке житло. Ну, тим паче, після анексії Криму зараз... І зараз немає законодавчого якогось поля врегулювання.
Да, питання тут про те, що в цілому в Одесі на високий сезон традиційно не вистачає колективних закладів розміщення. І так як внутрішній туризм в нас превалює, то більшість людей, які приїжджають з українських міст, вони не в змозі оплачувати готелі. Особливо в центрі міста, де готелі біля моря коштують... Готелі біля моря націлені на іноземних туристів за своєю ціновою політикою, не на внутрішніх. Тому, здається, майже все, якщо подивитися на Booking.com у літній сезон, то 98% навантаженість все літо в нас всіх закладів розміщення. І питання з цими бабушками на вокзалі, які здають кімнати, це питання часу, бо... Зараз вже ці платформи, як Airbnb і такі глобальні сервіси, вони складають конкуренцію по всьому світу, і ми прийдемо дуже скоро, я думаю, напротязі декількох років до того, що всі, хто хоче цивілізовано здавати в оренду своє житло, вони це будуть робити через такі глобальні сервіси, а не через таких бабушок. Бо тому зараз бабусям вже слід задуматися про ведення цивілізованого бізнесу. Ну, так, про них так будуть само, відгуки, як, так само, якщо ви пам'ятаєте, ще декілька років тому була нормальна практика, коли такі бабусі, такі самі, вони ходили, продавали квитки у театри. Да? Зараз такого нема, бо прийшов електронний тікетинг, і він вирішив одномоментно це питання. Так само з орендою. Але те, що Галина правильно каже, що якість послуг з розміщення як елемент комплексного досвіду перебування у місті, вона має бути. І тут немає сьогодні законодавчих інструментів регулювання таких частних, приватних закладів. Але ми маємо працювати над сертифікацією якості, і ми зараз, це для нас гостре питання, над яким ми працюємо. Денисе, ви торкнулися дуже важливого питання, питання безпеки. Україна потрапила знову до списку найнебезпечніших країн світу для туристів. Такий рейтинг опублікував Всесвітній економічний форум. Ми там на 10-й позиції. Іване, ви неодноразово говорили про те, що відповідь на небезпеку, терористичні акти – це подорожувати. Як доносити до іноземного туриста, що Україна – безпечне місто, у нас є безпечні міста, у нас є зони, так, де відбуваються військові дії. Як це доносити і яка робота зараз відбувається? Денис, що ви скажете? Ну, у нас загально визнана практика – це участь у виставках єдиним національним стендом, який дозволить донести думку через... Не просто якийсь сайт, який там тимчасово в інтернеті може бути там кимось адміністрований чи не адміністрований, а вживу поспілкуватися з туристом і дати відповіді на ті питання, які його турбують. Ми щороку їздимо, наприклад, в Чехію Борно, місто Харків, так само це є місто-побратим. Дуже часто спілкуємося з чехами, це один із основних наших туристів в Закарпатті, до речі. І чехи так само дуже мало мають уявлення про те, що відбувається в Україні. Там немає національного телебачення нашого якогось, яке би там працювало англійською, скажімо, хоча б мовою чи мовою тої країни, яка нам би була цікава, яка би доносила і презентувала те, що відбувається насправді в Україні, а не через російські канали, які дещо доносять викривлену інформацію і однобоко подають ту позицію, яку хотіли би подавати. Тому важливо, щоб такі виставкові стенди працювали на всіх основних туристичних подіях, які відбуваються на сьогоднішній день у світі. І я тут хочу подякувати персонально, по-перше, Івану Ліптузі, який зробив величезну спробу і все вдалося, об'єднавши всі міста України навколо цієї ідеї. І хочу подякувати тим містам, які сьогодні підтримують цю традицію. І це дійсно так само, в першу чергу, це і Одеса, це і Львів, це і Київ, це і Харків. І ми завжди маємо там своїх агентів, які в певному періоді, там раз в місяць, інколи раз в два місяці, інколи на місяць відбувається кілька таких подій, ми завжди доносимо і показуємо, що в нас є традиції, в нас є кухня, в нас є дійсно мир, безпека, і варто все-таки відвідувати Україну. Ще один інструмент – це сайт, про який я так само обмовився. Важливо, щоб туристичні дестинації мали їх
англомовними хоча б. Дуже часто ми працюємо на внутрішній туризм, він пов'язаний з різними чинниками. Коли територія розуміє, що ще не готова захоплювати іноземний туристичний ринок, то вона працює на внутрішній туризм, і тоді дуже часто на сайті немає інших мов, окрім української чи російської, наприклад. Але важливо, щоб такі можливості для туриста були, тому що інтернет, подорожі – це теж скоро буде дуже важливим елементом, невід'ємним практично елементом туризму. І де в першу чергу шукати інформацію? Якщо тебе немає в інтернеті, то тебе просто не існує. Тобто всі це добре розуміють. Тому ці речі повинні бути однозначно і обов'язково. Ну і є різні дотичні до сфери туризму події, в тому числі бізнес-форуми, де ми теж повинні з'являтися. Ну і ще останній елемент, який би я вважав, що повинен працювати трошки ефективніше, це наші посольства і консульства, які мають бути основними нашими лобістами на тих територіях, де вони працюють. Тобто в них повинна завжди бути наша свіжа промо, продукція, вони повинні мати всі наші ролики, повинні показувати наш потенціал в своїй роботі, в ході своїх презентацій. Питання безпеки дуже актуально ось для Харкова. Я знаю, що з початку війни було дуже багато провокацій у вашому місті. Зараз, на щастя, наскільки я знаю, все нормально, стабілізувалося. Ось ця ситуація на Сході, ви дуже близько, да, до зони конфлікту, до війни. Зменшилась кількість туристів до вас? Насправді, я скажу так, що особливо зменшилась 2013-2014 рік. І насправді, коли Харків і взагалі Східна Україна була не рекомендована всіма дипломатичними представництвами до відвідання, ми почали дуже гарно, це дуже гарний досвід, почали використовувати той ресурс, який маємо. Що ми зробили? В нас Харків має 31 місто побратим-партнеру в 21 країні світу. І ми зрозуміли, що ми маємо використати цей ресурс. Як ми це робили? Ми або з офіційними делегаціями, або якісь з бізнесом об'єднувались і виїжджали всі міста-побратими, розказували про Харків, привозили туристичних операторів, привозили журналістів. Саме у цей період, 2014 рік, 2015 рік, ми привозили, вони знімали сюжети, офіційні делегації бачили, що в Харкові все спокійно, що можна їхати, можна своїм туристам рекомендувати їхати. І після цього туристичний потік з цих міст до нас збільшувався. Тобто ми спочатку самі доносили інформацію, а потім вже ці офіційні делегації привозили до Харкова. І насправді це нам дуже допомогло. Тому що не побачивши на власні очі, що в Україні безпечно, в Україні комфортно, в Харкові безпека, можуть не повірити. Я хотів про безпеку додати, що на кожний негативний якийсь там теракт чи повод треба надати 10 щонайменше позитивних. І коли ми говоримо про цей інформаційний фон навколо країни, на сьогодні конкурують всі країни між собою, всі міста між собою конкурують. Вчора в нас на форумі були представлені там декілька європейських країн. Всі пропонують майже те саме. Лондон, Осло, Салоніки, там Лейпциг, всі пропонують те саме: діловий туризм, гастрономічний туризм, історичний туризм, культурний туризм, такий оздоровчий туризм. Кількість негативних інформаційних поводів, яка з'являється, має бути перебита позитивною інформацією. На жаль, в Україні на протязі всіх 27 років незалежності немає маркетингової стратегії, в цілому комплексної маркетингової стратегії, яка б займалася позиціонуванням країни у світі. Тому ми тут можемо скільки завгодно між собою говорити, які ми гарні, чудові, дешеві, вкусні там і так далі, але про це ніхто не знає. І коли до нас приїжджають іноземці, вони здивовані, як в нас гарно, дешево і розвинена, яка в нас там інфраструктура і так далі. Це перший тезис стосовно того, що те, що ми вважаємо ще небезпечною країною, це тільки питання інформації, яку ми маємо доносити, і на це має бути фінансування на державному рівні і на рівні кожного міста. Другий тезис, що ми насправді не дуже небезпечні у плані не загрози терористичної,
А у плані шахрайства, яке, з яким стикаються іноземці, які до нас приїжджають. Іноземці, які приїжджають до Одеси, в частності, я не буду говорити. Але думаю, що це в кожному місті. Я знаю, що у Львові зараз є багато питань, Галина розповість. Але в Одесі, починаючи з цих таксистів, які зустрічають і беруть в 10 разів більше грошей, це небезпечно для туриста. Да? Він його, може, не вб'є, але він візьме з нього стільки грошей, що іноземець, коли дізнається, що так сталося, то він навряд чи захоче приїхати ще раз. Потім наші красуні, які дійсно є красунями, найгарнішими, може, жінками у світі, але вони беруть в оборот іноземця, ведуть його у досить такі ресторани. Нормальні. Ні, вони для локальних жителів і для українців вони нормальні, да? Ресторани, клуби, інші міста. Але чомусь з іноземців, для іноземців, ті самі нормальні міста пропонують інше меню. Але або коли іноземець для дівчат замовляє бокал шампанського, то не питаючи його, яке саме шампанське, йому несуть найдорожче французьке, і за 10 хвилин в нього вже рахунок на 20 тисяч гривень. Це ненормально, бо якщо ми говоримо про стратегію інвестиційної привабливості, коли до нас приїжджають представники там Сінгапуру, чи Катару, чи Швейцарії, чи інших країн з діловою метою, і кожен турист, який приїжджає з діловою метою, він турист, і він після часових переговорів ввечері йде розважатись. І коли він з цим досвідом стикається, да, і ніхто його не попереджує там ні в готелі, ні де, що туди не ходи, так не роби і так далі, то все, він ставить хрест на інвестиціях в це місто. І це питання не тільки туризму, це питання розвитку взагалі міста. Тому от безпека, вона має бути забезпечена не тільки в інформуванні про те, що ми далеко від зони конфлікту. Безпека має бути всередині тут. Ну що ж, дякуємо за цікаву розмову. Ви знаєте, безвіз – це добре, звичайно, але подорожуйте Україною. У нас дійсно дуже багато красивих, чудових місць, навіть красивіших, аніж у Європі. Спочатку відвідайте всю Україну, вже потім їдьте до Європи. Ось. Так, як це роблю я. Дякую вам. Рекомендуємо Львів, рекомендуємо Харків. Не був у Закарпатті, але також рекомендую. Обов'язково відвідаємо. Дуже багато місць. Я ще не всі відвідав в Одеській області. Дуже багато хочеться побувати і в українській Венеції, і так далі. Подорожуйте. Дякую вам за участь. Для вас працювали Євген Салтан, Ольга Голодова. Залишайтеся на Сьомому.